Секретар синоду єпископів Української греко-католицької церкви владика Богдан Дзюрах закінчив зачитувати рішення синоду. Зараз ми бачимо, як диякон зачитує молитву і буде накладений на очільника греко-католиків владику Святослава омофор. На цьому омофорі є 5 архієрейських полосок, що є символом повноти влади в Українській греко-католицькій церкві. Ми бачимо, як Преосвященний митрополит Іван Мартиняк накладає на нього омофор, що є символом шукання за загиблими ягнятами стада Христового. Він, як добрий пастир, бере на себе ось тих, хто шукає відвічної істини і правди. Ось ці енкельпіони передаються від очільника до очільника, що є символом єдності ось цієї духовної церковної влади. Бачимо, що зараз на голову новопоставленого ієрарха покладається мітра. Мітра, наче корона, якою вінчаний Ісус Христос у терновій вінці. І покладає його на голову митрополит Лаврентій Гуцуляк. В той час хор вірні викликують голосно і величаво «Аксіос», що значить «гідний», «достойний». Бачимо, як на завершення Преосвященний владика Ігор Возняк, адміністратор Української греко-католицької церкви дотеперішній, вручає новопоставленому предстоятелю жезл. Жезл як символ прийняття нової влади, нової відповідальності і нових повноважень за розвиток церкви. Зараз буде молитва нового предстоятеля, яку він звершить на колінах до Небесного Отця, прохаючи благословень. Усього видимо і невидимо сотворителю, ти створив із землі людину і образом твоїм божественним її вшанував, щоб царювала вона над усім творінням і владарювала у світі. Та коли із заздрості бісівської єство наше впало, ти Христом і чесною кров'ю своєю його обновив, знову повернувши до первісного стану і ставши задля нас першим архієреєм і пастирем добрим, ти душу свою поклав за овець своїх.
Ти і моє недостоїнство з великої благодаті Твоєї сподобав піднести на цю високу ступінь первосвятительства і покликав, і поставив мене пастирем та наглядачем для словесних ягнят і овець стада Твого. Сам се благий владико, почуй мене, недостойного раба Твого. З великої милості і щедроти Твої в час цей і вхід наш на престол цей благослови. Мир людям Твоїм даруй. Спаси, Господи, боголюбивий народ наш, високопреосвященних митрополитів, преосвященних і боголюбивих єпископів, всечесних пресвітерів, благоговійних діяконів, преподобних монахів і монахинь та благовірних мирян церкви нашої. Вірним людям своїм даруй усе, чого просить на спасіння. Подай же, владико, всещедрий, і мені слово багате, щоб відкрити уста мої на утвердження церкви Твоєї, для якої постав єси мене пастире-начальником. Даруй же і людям Твоїм чуйність до слів Твоїх, які устами моїми проповідані будуть. Союзом любові та єдності поєднай їх і збери їх усіх до єдності святої Твоєї апостольської церкви. Зухвалість і безчинство видимих і невидимих ворогів непоборною силою Твоєю розруши. І всякі єресі та розколи силою і діянням Святого Духа подолай. Даруй нам це все, Господи, молитовради пречистої Матері Твоєї, силою чесного і животворящого Христа Твого, заступництвом і молитвами святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, блаженної княгині Ольги, святих страстотерців Бориса і Гліба, святого священомученика Йосафата, святих пратулинських мучеників, святого священомученика Миколая Чернецького та інших святих новомучеників, святого священомученика Омеліана і всіх святих мучеників та мучениць, преподобних і богоносних отців наших Антонії, Теодозія та інших чудотворців печерських, преподобних матерів наших Єфросинії Полоцької, Йосафати Гордашевської та всіх преподобних і богоносних отців і матерів наших і всіх святих, що від віку тобі угодні були. Бо ти си Бог миру і любови, щедрот і чоловіколюбія, і тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворящим твоїм Духом. Нині повсякчас і на віки вічні. Блаженніший Володика Святослав завершив свою молитву входження на первосвятительський престол. Він просив єдиного, досконалого, абсолютного пастиря Ісуса Христа, щоб постійно провадив його. Він просив того, хто поклав свою душу за овець, щоб вів його і уподібнив його до себе. Він просив за Богом бережений народ. Він просив про єдність знедоленого, поламаного, розбитого українського народу. Він просив за монахів, монахинь, просив усіх святих землі Руси України
щоби молили Господа Бога достойно і гідно виконати Йому величаву місію, покладену на Нього єдиним пастирем Господом Ісусом Христом. Зараз у виконанні хору лунає молитва за патріарха. Цю особливу молитву було впроваджено у часи патріарха Йосифа Сліпого. Ми бачимо перше благословення новопоставленого глави і патріарха українців греко-католиків. Благословенням трисвічником і двосвічником зараз буде розпочинатися архієрейська патріарша божественна літургія. Чесно, отче, сьогодні маємо хрестопоклонну неділю, і інтронізація блаженнішого Святослава відбувається у часи Великого посту.